Всім приветик. Опять я з вами, мої любимі, дорогенькі. Приїхала в лікарню, ну, в поліклініці виписала рецепта Ігору, а це тут поставила печать, і зараз поїду куплю таблеточки Ігору, тому що без рецепта не можна. Покажу зараз вам, де моя Іра народилася. Ігор родився в Житомирі, старшенький, а Іра родилася тут у нас в городі. На 2 роки різниці. Ірочка моя з 93-го року. Зараз покажу, люди пройдуть. Ось, бачите, може хтось пізнає. Ось роддом, це старий. Тут я родила, ну там ось, бачите. Пам'ятаю, Михайлович прийшов з Ігором. Ігор дуже стояв під вікном і дуже горко плакав. І каже: «Тато, мама, хай кине!» А я через окно показую маленьку. Ірочка, в його така ревність, і так плаче горко. І Михайлович каже: «Це ж сестричка твоя, ну тоже маленькі. 2 рочки було». Поїхала я, щось їхала, включала тормоза, тормоза якось яка, ну, не сработали, і мене так понесло, що взагалі, казав Михайлович, що там щось треба міняти. Я так злякалася, що це взагалі. Добре, що не було машини спереді, була б урізалася. Ще так спокійно завжди їхала, а це нажимаю, і ніби то, як скутер їде, і все. Ще й скорость така була. Не маленька. Такі справи, мої хорошенькі, мої любимі. Приветик вам всім передаю. Я сьогодні вже зранку настирала, щось мені зовсім не спалося. І там позвонили, треба було дещо вирішити. Насчет Ігора. Я пів шостого встала, поприбирала посуду, помила все, постирала, повішала і вперед. Так що вперед зі мною. Так, мої хороші, я забігла я у Траж. Мені заказ там, щоб я дещо підвезла. Бачите, такі у нас кави. Ну, різні. Я не дуже їх розумію, ну. Так, мені треба. Так, що це мені казали? Ковбаса. Вроді би акція є, казали, не знаю. Так, огірки, помідори. Помідорів 34 гривня, капуста. А стара. А стара по 29. 29. Помідори 95. Поняли, що робиться? Так що ого-го. Вибору помідорів немає. Тут помідорів брати не будем. Діла плохі, да? Поняли, що робиться? Так, соус. Надо соус. Чи кетчуп зараз подивимося. Таке, що дешевше. Не знаю, так хожу. Притулила. Чилі. Ні? Лагідний. 20 гривень. Ось такий лагідний. 20 гривень є. Це колбаса. Колбаса. Тут є ковбаси 64. Так, я виключаюся. Зараз я вам випишу рецепт. Анатоліна, виключайте, будь ласка. О, відпочиваю. Поставила свого коника.
прийшла мені смс-ка якась, їхала додому, і прийшла смс-ка, нова почта, і не знаю, що там таке. Треба вертатися. Дівочки! Дівочки, я тут! Ходіть сюди! Я їх не знаю! Треба шорти поправити, бо настільки короткі, що невдобно. Знайомі мої йдуть. Не втекай! Уф! Дивись, маю. А він так танцює, Віталя, у тебе? Ти бачила, як він танцює? Що, серйозно? А де ти бачила? А, да! Ох, він дает! Він є хлопець! Та не, давайте Валь зніму. То ви ж красиві є. От Валя красиві, Алла. Я почав крутити талію. Хай побачать люди. Не треба. Дякую. Бабуся, гарно дня. Сіла вам також. Посилочка. Сюрпризик. О, як класно. Поруч. Ну, є фамілія? Є? Та? Провіраю посилочку. Дякую вам, мої рідні, за турботу. Не треба було, дуже приємно. Але не треба, не забудьтеся, я ж вам казала. Нащо ж ви відправляєте? Все добре, все нормально. Не треба. Зараз я її розпечатаю. Клас! Дивіться, яка красота! Михайлович, то ти ж іди вими. Як же я зніму? Ой, які красиві є. Капець. Дуже красиві є. Дякую. Я буду ходити з їми в город. А нові майно. Ух ти! Приймай яшечка. Ох, які красиві, як класненькі. Ой, подивись, які красиві є, да? Це три штучки. Ой, дуже красиві є, да? На водну. Да, класно, як матрошка. Так, це я не показую. А це що? Кофе. Ой, наш ви. Ух ти. Ну що ви? Мені ж невдобно. От. Плакать хочеться. Ну на що? Стандартний кофе. Ух ти. Це дуже хороше, так? Да? Чай, бач, ти такий любиш він. Так, я люблю чай. Я взагалі бажаю ці чаї. Ой, кофе. Дуже вам дякуємо. Нехай вам Бог здоров'я дає всій сім'ї. Бачите, як красиво маленьке. Щоб у вас було здоров'я. Ой, які класні. Дві... М'ягенька, хороша така. Подивіться, які красивенькі є. Ой, які красиві є, капець. Ой, які красиві корзинки. Це ж, слухай, це ж в магазин то, що треба ходить. Ну, так. Ой, кому треба? Кому треба? Дуже гарні. Це мій буде бізнес. Ой, дуже гарні. Скажи класно. Ой, дуже гарні. Дякуємо. Боже, пот капає сольони. Дуже дякуємо. Так.
Ого, тут багато дуже, тут аж пів кілограма. Ну, Михайлович. Дуже дякую. Це взагалі дуже вкусно все. Ну, звісно, ти що? Не треба, не заботьтеся. Я ж вам казала, ну не треба. Ну ще кофе я не випили. Я потім поговорю, все буде добре. Я потім у вас закажу. Дуже класна кава. Вон Ірочка приїде, вона теж дуже хоче, тому що кава дуже сильно дорогуща, а у вас дуже смачна кава. То я вас закажу. Я перекину грошики. Це в пакетиках. А це що? Кофе стільки. Клас. Дякуємо, звісно. Мене немає слів. Дивись, яка я буду. Так це красива корзина. Ти кажеш, ну, це ж з нею повністю магазин ходить. Бачиш? До якої степені вона акуратна, красивенько зроблена, да. Матрошка. Дві понапіхав, маленька. І Даня буде ходити з нею. Скажи. Так. Да. Красиво зроблено. Одна така ручка, одна така, так. Маленька, взагалі красивенька. Угу. Дуже класно. Ну, пішли різних цвітів. Да. Так. Красиво. Дуже класний. Дуже. Вообще. Дуже класно. Нехай вам по здоров'ю дає всім. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам. Нехай вам повертається і повертається. І щоб здоров'я у вас було. І все у вас було добренько. Дуже приємно. Але не треба, я вас прошу. Ну, це тепер хоч буде на день народження твій подарочок. Да, така корзинка, диві. Да. І там подаруночки. І подаруночки ще додамо. А що ти мені додаєш? Ну. Що в тебе хіба гроші є? Ну, там будь-яка, якого куплю, чи що. Та не треба, раді Бога. Я що не розумію, чи що. Михайлович, перестань. Все нормально. Ой, буду знімати одежку, так і день пройшов. Михайлович мене зустрів, не я його, а він мене. В городі. Пішов з роботи. Пішов з корзинами. Я балдею, чесне слово. Воно, типа, як... Ти як тобі вона йде, ця корзинка маленька? Як сумочка. Да. Ірочка, будеш ходити чи ні? Ти ж дівчинка, була б маленька дівчинка ходила. Я навіть... З такою корзинкою, Ірина, да, таку, я навіть можу з цією корзинкою, куди хоч ходити маленько. Тому що це таке з лампочкою. Клас. Просто клас. Просто супер. Просто клас. Спасибо за зустріч. Красиві, да? Так. Да, даже Ігор каже, як матрошки. Як матрошка, да? Так, це мені образець. Як би я хотіла отак просто сісти, і щоб мене хтось повчив. Крепкі такі, вообще. Їх можна мити, вони під водою можуть бути. Не бояться нічого, вообще. Що не бояться, бачите? Такі. І густенькі, хорошо, дуже сплетені, класні. Їх так подвигати треба. Такі класні. Mm-hmm.
Да. Це онучки приїдуть. Не знаю, Нікітка, може вже великий, то 9 років скажеш, що я вже великий для такої корзинки. Така може бути корзинка йому. А це для Дані, для Данечки. Маленька ж вона така дуже маленька корзинка, така класна. Буде вибирати огірки і помідори в цю корзинку. Ти знаєш, класно вибирати огірки і помідори діткам? Да. Просто цікаво, прикольно дуже. Капець. Ось як. Більша, меншенька і ще меншенька. Я б хотіла дуже помірити. Інтересно. Ти знаєш, що сюди влізе відро? Та куди? Тут більше влізе. Сюди десь відро. Це так каже? Да, звісно. Це треба попитати буде. Ти знаєш, що зимі даже... Та куди хоч? По лісічки, по гриби, понімаєш? Дуже хороші, так. Да, дуже хороші. Ще більшеньких таких треба. Класні. Продаємо корзинки. Кому треба? Михайлович, який ти смішний. Став да й думає. Думає, що вона плете? Що я плету? Кошики і корзинки. Ну, а що ж так ти думав? Напишіть, чи вам таке нравляться. Може, хтось знає. Яка ціна на їх. Класні картинки, вообще. Уперших вони мало дивіться. Дивіться. Це ж вообще. Дивіться, які вони, як вони мало займають місце. Супер. Тут проволочка, видимо, йде. Ну, я ж кажу, такі легенькі є, що це взагалі, ну, пушинка, ну, пушинка. Не знаю, може 100 грам, десь так. Дуже мало. Представляєте? Ой, дякуємо вам. Дякую братику, невісті. Всім вам дякую. Приветик Вані, племіннику. Всіх вас люблю. Мене мої рідні найкращі і найдорожчі. Добре, що ви є. Булочка з часничком і піця залишилася. Толя, братик, Галя, вістка, дякуємо вам. За такі гарні подаруночки, за такі корзіночки класні. За всі гостинчики, що ви прислали. Дуже все класне, дуже приємно. Але не треба, не забудьтеся. Все. Ой, включила світ. Ще розлила ось бузину з Михайловичем. Михайлович мені подержав. І буде шампусик. Да. Як тебе впечатлення, Михайло, сьогодні? Вообще. Голий-голий без сорочки вибирає огірочки. А це правда, що вибирає огірочки? Дивіться. Що, не вибирає огірочки? Ну, а що, на городі він добре. Капець, який молодець. Капець, який молодець. Які у тебе впечатлення? Скажи. Отлічні. Звісно, скажи. Кайфові. Кайфові. Ти що? Це ж кава, це настроєння, супер-пупер. А в мене матрошечки стоять. Дивіться, які красотульки. О-хо-хо. Кому треба? Под заказ. Клас.
А я йду такая вся, в Дольче Габбана. Я йду такая вся, на серце рана. На-на-на-на-на-на-на-на. Михайло, і що таке? Сьогодні в мене розслабон. Я сьогодні дуже була з гарними людьми і з дуже гарними зустріч у мене була. Ти знаєш? Да. Пузічок ти мой худенький. Ей, не чіпай мої пузі. Що ти кажеш, де ще? Переживаєш, що нема ще півлітра, да? Пляшечку десь крізь. Півлітрова нам треба бутилочка ще. Не влізла. Ну, у нас не буде. Зараз в погріб. Сюди кинула м'ятку ще. І в погріб. Ну, 2 місяці треба ждати. Ну, або хто 2 місяці, хто до зими, хто як. Класно пахне. Супер-пупер. Побачимо, що буде. Що у нас тут осталося. Пітька, ось вам, бачите, хлопці їдять. Юр, тобі я бачу погано, що ти лежиш, да? А що таке ти лежиш? Ти нікакой? Дивись мені. Зараз я пойду одежу знімати. Де бузина? Хороший, мій любимий. Все. Будемо ми вечеряти. Вийду ще я познімаю одежку. І на сьогодні буде все. Коротесеньке відео. Так що, дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал. На канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі мені. Ви мені і так пишете. Я дуже рада. Я живу, а ви також зі мною. Я вас всіх підтримую і бажаю вам тільки міцного здоров'я, щастя, радості, всього-всього самого вам найкращого. А ви повинні це відчути від щирого серця, від душі. Скучаю за своїми рідними. Може, настане все-таки час, що стане трошки краще. Якось все наладиться. Буде все добре. Головне, щоб не було цього страхіття. А так все буде добре. Люблю вас. Куди ти, Михайлик? До дівчат. Ну, пляшку взяв і пішов. Ой, гвалт. Ой, зараз впаду в погріб. Ой-ой-ой. До пляшку взяв і пішов. Ну, йди, йди. Один раз можна. Ой. Ух, чуть не упав тільки. Це балдежно, тут погляді балдежно. Класно, да? Не жарко. Да. Ой, Боже, Боже. Все, а ти став, уже все. А може тобі мед подати? Давай це мед. Це із сосни. Давай, постави, давай. Отут поставляй коло соку березового, отут. Ага. Хорошо? Да. Щоб не путатися, я буду знати. Щас подаю. Іди покупай сама. Да. Хіба
Бачу, яка в нас клубничка маленька. Бачу. Вода така гарячуща там. Я пробувала, нагрілася. Всім привіт. Ви як гарно, бачиш? Ну, люди красиві. Правда? Які красиві. А ти собі нравишся чи ні? Нравлюся. Да. Нравишся? Да. Чи нравишся? Бачиш? А я собі ні. А як ти думаєш, мама, в тебе гарна чи ні? Отак ти дивишся, дивись. Ну, гарна, да, чи ні? Я думала, ні. Чи ти не гарна? Будемо економим, бачиш? Я сьогодні натомилась зранку, Боже, Боже, латка зайнята, щоб ще капець напрацювалась. Бачиш, дядя Толя, тобі гостинця привіз, але будемо економити. Це більше тобі, мабуть, гостинця. Ну чого мені? Я заховала. Що заховала? Твого гостинця. Що за гостинець? За якого ти казав спасіба? Понятно? Що тобі дати? Пачку святи, що дати. А бабку? Святи, святи. Ти сказав за тим гостинець, то що, ну, гостинець мені передав. Ігор, Ігор, Боже мій, Боже. Що треба сказати? Ну, спасибо, дядя Толі і тетя Галі. Ігор, спасибо, не от будеш. Надо помагати. Може, що треба допомогти, поїдемо, поможемо. Правда? Так що звіть нас на допомогу. Приїдемо, поїдемо до сестри допомагати, може треба сіно гребти, до брата. Тільки на чому їхати і як. Нічого, буде все добре, будемо їздити. Правда? Такі справи. Наверно, на сьогодні, Ігор, все. Я піду телефона підзаражу. Скажемо вам до побачення. Дякуємо вам дуже за гостинці. Дуже вдячні вам і дуже приємно. Але не забудьтеся, я вас прошу. Не треба. Так, всі дуже тяжко роблять. Так що, на сьогодні до побачення. До зустрічі. Пока-пока. Любимо вас. А ти? Любимо вас. Що ти любиш? Да. Скажи, Юр завжди казав, треба людей любити. Дуже любити. Да. Правда? А як, Ігор, якщо тебе люди не люблять і тебе обзивають, обіжають? Ну, то їхні проблеми, думаю. Їх теж треба любити, правда? Ну, да. Їх теж треба любити. Так. Да. Да. Це правильно. Ми так і робимо. Зустрічі вам.